Смілянська громада підписала меморандум про співпрацю з французькою асоціацією «Triangle Generation Humanitaire». Меморандум передбачає об'єднання зусиль сторін для надання психологічної підтримки внутрішньо переміщеним особам, а також юридичних консультацій людям вразливих категорій із числа ВПО. Докладніше розкажуть колеги з телестудії «Тясмин». Смілянська громада уклала меморандум про співпрацю із асоціацією «Triangle Generation Humanitaire» в Україні. Підписав цей документ та зустрівся із представниками асоціації міський голова Сергій Ананко. Мені дуже приємно, що ми вже не перший меморандум підписуємо. І сподіваюся, що це буде не останнє, однозначно, з вашою, зокрема, організацією. Я радий нашій співпраці і сподіваюся, що вона тільки буде розвиватися спільно, разом. Ми зробимо дуже багато справ, гарних для нашого міста. Ми дуже щасливі, що у нас є нагода запросити в наше місто таку організацію. TGH працює в Україні з 2015 року, тому, можливо, деякі люди вже знають про нашу організацію. Взагалі, принципи і цінності Triangle Generation Humanitaire – це допомога вразливим людям, також коли якась нестабільна ситуація в людей, і підтримка, допомога їм в засобах до існування. TGH допомагає особам вразливим, особливо тим, які постраждали від російської агресії, і в нас є свої критерії вразливості. Наш принцип – це також знаходити місцеві організації, через які ми могли б надавати допомогу найбільш вразливим верствам населення. І також ми цінуємо захист персональних даних, хочемо, щоб наша допомога досягла саме вразливих верств населення. І, звичайно, що один з наших принципів гуманітарних, яким ми керуємося в своїй діяльності – це неупередженість. Тобто нам треба дійсно знайти людей, оцінити їхні потреби і вже потім надавати їм допомогу. У нас більшість людей ВПО, зокрема, проживає в приватних домогосподарствах. Ну, це 90%. Тому що в шелтерах у нас не так багато проживає людей, а дійсно люди, які проживають в приватних, вони перше, це в них вони витрачають ресурс на винайняття житла. Друге, на сплату комунальних послуг. Ну і третє, я рахую, що вони більше потребують допомоги, ніж ті люди, які проживають в шелтері. Ми зі своєї сторони можемо надати приміщення, попередньо надати оголошення внутрішньо переміщеним особам, що вони зверталися до такої міжнародної організації за отриманням допомоги. Я так розумію, що ви збираєте спочатку потреби, а потім вже, зокрема, надаєте допомогу. Дійсно, щоб була якась стабільність, щоб люди могли сподіватися на ці послуги. Ми маємо певні дні, коли внутрішні переміщені особи приходять до нас, і в будь-який день, коли ви визначитеся, ви зможете бути в цьому приміщенні, ви зможете приймати, люди будуть до вас записувати. Ми організуємо це, ми зможемо бути забезпечити дуже якісно. Писання меморандуму – це тільки перший крок, це наше перше знайомство. А в подальшому, я думаю, що це буде тісна дружба, співпраця і допомога звичайним людям. Від нашого міста такий прекрасний солодкий подарунок – пряник, виготовлений руками наших майстрів. Різні тут сувеніри, публікації, прапори, символи нашого міста прекрасного, тому що ви про нас згадали, пам'ятали і не забували.